Велике прання. Жодний кіт і жодна кішка не торкнеться молочка, якщо лапкою не вмита акуратно мордочка. Поспішає до кориця поросятка малюків, гарно вимивши копиця і маленькі п'ятачки. Сонце завжди буде усміхатися тим, хто вранці умиватися. Сонце завжди буде усміхатися тим, хто вранці любить умиватися. Сподіваються, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Тим, хто вранці любить.
То це що? Я вже не матуся? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто. А тепер